Ось у такому занедбаному, напівзруйнованому стані зараз басейн на вулиці Промисловій у Великому Бичкові. А колись, на початку 90-х, це була відпочинкова зона. Жителям селища доводиться їздити до міста Тячів, аби поплавати. Особливо зацікавлене у відновленні басейну підростаюче покоління. Хотів би, добре би було. Я би вчився плавати, бо я не дуже знаю. Кликав друзів якихось своїх, розказував про цей басейн, він був давно дуже файний. Я би хотів поплавати у всьому басейні, і той глибока дуже би була вода. Я би хотів туди на заняття. Я хочу, аби басейн розновили, аби там все купав, бо мій тато там казав, що там дуже файно. Справді, свого часу тут відпочивали місцеві сім'ями. Басейн побудували та облаштували рекреаційну зону за кошти Великобичківського лісохімкомбінату, який перестав діяти ще на початку 90-х років. Відповідно, і басейн перестали обслуговувати. Басейн перейшов у власність Великобичківської селищної ради. Земельна ділянка, відповідно, відведена Великобичківській селищній раді якраз і за цільовим призначенням для обслуговування басейну. Ми бачимо, що від басейну у нас залишилися дві ванни. Це ванна великого басейну та ванна дитячого басейну. Відповідно, селищна рада, я думаю, прикладає зусилля для того, щоб відновити, але наших зусиль мало, потрібні кошти, які в місцевому бюджеті зараз, на жаль, не знайдеш. Заступник селищного голови каже, прийнято рішення закласти у бюджет на 2018 рік кошти для виготовлення проєктно-кошторисної документації реконструкції басейну. А далі оголосять конкурс інвесторів, аби дати шанс на друге життя басейну та забезпечити місцевих комфортним дозвіллям. Ідея реконструкції плавального басейну в нашому селищі є прекрасною. Зокрема, для того, щоб турбуватися про здоров'я нашого підростаючого покоління, зокрема наших дітей. Так як у інтернаті перебувають діти із різних соціальних категорій, і плавати в басейні, звичайно, це наша мрія. І щоб такий об'єкт був у селищі, це дуже потрібно. Для кожного мешканця нашого селища, їх є 9400, плюс навколишні села, цей об'єкт став би грандіозним. Було б доцільно, вигідно і корисно зробити великий басейн у Великому Бичкові. Варто додати, після реконструкції басейн буде закритого типу. Так запроєктовано, аби забезпечити цілорічне його функціонування. Крім того, планують пільгове користування басейном дітей з обмеженими можливостями.